На старті учасники фінального запливу на дистанції 200 метрів батерфляй. Рекорд України на цій дистанції 1:54.79 належить учаснику запливу Денису Кесілю, Дніпро, встановлений 2019 році. Юніорський рекорд 1:55.89 належить теж Денису Кесілю, встановлений 2018 році. Спортсмен по сьомій доріжці дискваліфікован, не закінчив дистанцію. Інші результати на табло офіційні. Чемпіоном України на дистанції 200 метрів батерфляй став Ігор Трояновський, Дніпропетровська область.